потрясающие факты, на самом деле. Я этот сюжет не видел, увидел только сейчас с эфира. И ну, просто очень сложно поверить, что в наше время, сейчас, для того, чтобы отправить сыновей, мужей, практически на фронт, людям приходится самим все покупать. Мы для того, чтобы прокомментировать ситуацию, специально не чиновников в погонах позвали. Вот Тарас Костанчук, командир отделения 1-й роты, батальона спецназначения «Донбасс». Добрый вечер. Вечер добрый. Скажіть, а це правда, що наші кореспонденти говорили? Вони там не згустили фарби? Наскільки це дійсно так? Наскільки людям дійсно доводиться самим собі все купляти? Чи ви чули ці історії не тільки від наших героїв, а в реальному житті? Чув історії, бачив ці історії неодноразово. Дуже важко, звичайно, прокоментувати ситуацію там по бригаді, яку показали, тому що я їх не знаю, з ними не зустрічався. То проблема ж не тільки в них. Я розумію. Скажімо так, у нас добровольчий батальйон, який повністю практично забезпечений всім. Сказати, що це нас забезпечила держава, не можна. Тому що нас забезпечили такі ж там меценати, добровольці, там просто хороші люди і так далі. Скільки ви від них отримали, скільки від держави? Скажімо, від держави ми отримали зброю. Угу. Практично все інше ми отримали від людей. Тобто ж, я б не сказав, що це погано. Тобто ж, те, що добровольці допомагають, волонтери і так далі, це добре. І добре, що йде допомога. Погано, що її розкрадають, якщо це так, тому що я не можу підтвердити цей факт, для мене теж шокуюче. Погано те, що частина цього не доходить, тому я б закликав всіх волонтерів напряму віддавати солдатам, напряму віддавати, не через командування, віддавати через фактично командирів рот максимум, все, що вони можуть здобути. Ми зустрічали там багато разів, ми їм допомагали самі, тобто Збройні Сили України, це артилеристи або підтримка БТР, там, танкісти. Ми їм давали одяг, ми їм давали сухпайки, ми їм давали воду. Пане Тарасе, вибачте, а наскільки це взагалі нормально? Ось ви мені кажете, що ви їм все давали, що не дає держава, тільки зброю і все. Це абсолютно ненормально, якщо врахувати, що в державі зараз є гроші, щоб все це закупити і все це надати. Чому цього не відбувається? Тому що у нас при владі, і владі армійській знаходяться нефахові люди. Тобто ж ті, які носять погони, вони не є військові. Це просто люди в погонах. От все, крапка. На цьому все можна пояснити тільки цим. Це якісь бюрократи, які носять погони, тому вони називаються солдатами, армійцями, командирами і так далі. Насправді це просто бюрократи. Слухайте, ну ви мені тоді скажіть, ось ця пауза, яку Україна отримала завдяки там цим мінським домовленостям, чи вдасться її тоді використати так, як би нам всім хотілося, щоб наростити м'язи? Коли ми маємо ту саму ситуацію, тих самих чиновників, ті самі перепони? Все це зрозуміло. Скажімо так, в будь-якому разі відпочинок потрібен був. Ми дуже втомились. Я вийшов з-під Іловайська. Дякувати Богу, живий, здоровий, відносно здоровий, вибачте, тому що це я не знімаю капелюх, у мене поранення в голову, тому я його прикриваю, щоб не було. Але все рівно я живий. І вже добре. Ми дуже втомились, тому що воювати з командуванням, яке віддає погані команди, не знає просто, які команди віддати. Все це на героїзмі, на патріотизмі. Тобто ж, вся війна ведеться завдяки людям, які просто хочуть виграти цю війну, це рядовий склад. Це люди-герої, які йдуть воювати. І вони розуміють, що їм віддають часто-густо там злочинні накази, якісь неправильні накази. Але вони розуміють, що нема хто, як не ми, і йдемо вперед. Скажіть мені, а ці злочинні накази, про які ви кажете, вони надходять з Києва, з верху, чи від своїх же командирів? Ні. Від командирів низових, скажімо, там, мій командир батальйону ніколи мені не віддав якогось наказу злочинного. А щодо інших батальйонів? Не знаю. От я не буду казати за інших. Буду казати, от наш комбат, він віддає накази, але він при цьому радиться з нами. Тобто ж всі накази нормальні. Що не можна сказати про командування АТО, яке віддає наказ, наприклад, нам стояти на місці, і ніхто не може порушити цей наказ, тому що це вже вищого командування наказ. І ми зайвих 3 дні стоїмо на місці, не йдемо нікуди. Після чого виявляється, що ми вже оточені, ми вже в котлі. Скажіть мені, наскільки командир батальйону може приймати самостійні рішення? Бо зараз дуже багато критики щодо командирів батальйонів. Командир батальйону – це батальйон Національної гвардії України.
Як би він не називався, там, добровольчий батальйон і так далі. Він повинен виконувати накази, які йому зверху, особливо, якщо наказ жорсткий. Якщо йому віддають наказ за будь-яких умов зробити, там, стояти або передати, він повинен виконувати. Тобі ж тут він невільний. Інша справа, коли йому надається можливість і кажуть, ви там можете обрати, там, чи тут залишитись, чи, коротше, якісь самостійні дії виконати. Дякую. Давайте будемо сподіватися, що надалі правильні накази будуть нашим хлопцям даватися. Дуже сподіваюся. Щоб зберегли їх. Дякую за ваш час. Дякую, що прийшли.